На повернення вкладів клієнти радянського Ощадбанку можуть розраховувати не раніше, як 11 січня, поки в касах дають лише талони. У черги за ними вишикувалися тисячі людей, хоча факту їхнього існування прем'єрка Тимошенко не визнає. Обіцянка повернути вклади Ощадбанку СРСР за 2 роки була чи не головною у виборчій програмі БЮТу на останніх виборах. Посівши прем'єрське крісло, Тимошенко почала з 1000 гривень. Хто назбирав менше цієї суми, отримає все. Хто більше – лише 1000. Отримати гроші можна за спеціальним талоном. Їх почали видавати від учора. Тимошенко процесом задоволена. Іде ця реєстрація успішно. Черг ніяких практично, 5-7 людей в черзі стоїть, практично черг немає. Це кадри зі Львова. Біля відділків Ощадбанку в чергах на перереєстрацію стоять чи не сотні. Працює тільки 2 віконечка, замість того, щоб зробити 4. Люди стоять по 6-7 годин. Непорядок. Це здівательство. Заяви є. Закінчились. Немає. Ксероксу немає. Ну, от бігаємо самі. От. Маленький зібардачок. Увечері Тимошенко виправилася. У телезверненні до громадян закликала не створювати тисняв, бо реєстрація безтермінова. Чи з'явиться в цій черзі сама Тимошенко, поки невідомо. Чи є в неї самої радянська Ощадкнижка, прем'єрка не зізнається. Відвертіший міністр фінансів. Є вклади в Ощадбанку? Є, але поняття немає навіть в моїй книжці. А скільки було на рахунку? Чесно скажу, не знаю. Ви не звертатимете ще до Ощадбанку? Ні. Тетяна Романівна Рудчук до фінансів ставиться пильніше за міністра. Колись вона була власницею майже 35 тисяч карбованців. Тепер має шанси отримати замість них 8 тисяч гривень. Сусідка з мене сміялася, каже, поклала в швейцарський банк гроші. А тепер каже, а я каже. 1000 – це, звісно, небагато, але нехай віддадуть, бодай її, каже пенсіонерка. А там, дивись, і всю суму повернуть. Може, колись вона сказала, Юля, що через за 2 години розчитаємось. А вірите? А Бог його знає. Артем Альошин, Євгенія Полікарпова та Олександр Юткович. Програма «Вікна» СТБ.